Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Денік Вебмайстер, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, що говорить чат GPT про те, хто з'явився раніше – українці чи росіяни. Точніше, я запитаю у штучного інтелекту, в якому році вперше згадується в історичних документах Україна, а в якому році вперше згадується Росія. І таким чином ми побачимо, хто ж таки старше – Україна чи Росія. Отже, друзі, якщо запитати у штучного інтелекту, в якому році Україна вперше згадується в історичних документах, то відповідь буде така. Україна як територія існувала з давніх давен, тому в історичних документах згадується ще з давніх часів. Однак, як самостійна політична та державна одиниця, Україна згадується в історичних документах з часів Київської Русі. Наприклад, в повісті временних літ, що складена в 1113 році, згадується «Земля Руська, земля Українська». Також в інших джерелах 12-13 століть можна знайти згадки про Україну, яка в той час була частиною Київської Русі. Отже, беремо до уваги, що Україна вперше згадується в 1113 році в повісті временних літ. В якому ж році Росія вперше згадується в історичних документах? Росія як територія була населена вже з давніх давен, але в якості самостійної політичної одиниці вона з'явилася значно пізніше, ніж Україна. Перша згадка про Росію знаходиться в літописі «Повість временних літ», який був написаний в Києві близько 1113 року. У літописі згадується «Руська земля», до складу якої входили території, які пізніше стали частиною Росії. Зауважу, що сам термін «Росія» з'явився пізніше, всередині 15 століття, коли великий князь московський Іван III після відновлення автокефалії Російської православної церкви став називати себе царем всієї Русі. Тобто Україна чітко, як держава, як державна одиниця, згадується в 1113 році. А от Росія, сам термін Росія, згадується вперше в середині 15 століття. Ось така відповідь штучного інтелекту. Чекаю на ваші коментарі, друзі, що ви думаєте з цього приводу і що б ви хотіли, щоб я ще запитав у штучного інтелекта.